ділитися з вами чудовою новиною. Тож, увага, тільки у п'ятому сезоні ми вирішили віддати підготовку всіх учасників ефіру у ваші руки. Ви здивовані? Я зараз все поясню. Зовсім скоро уся субота буде присвячена пісням, які для своїх улюбленців оберете саме ви. Вам не почулося? Ви оберете композиції, а наші судді зі своїми підопічними втілять ваш вибір у життя. Щоб запропонувати для учасника пісню, яку ви хочете почути у прямому ефірі, заходьте на наш сайт www.stb.ua і залишайте свої побажання. Пропонувати композиції можна і на офіційних сторінках X-Factor'у в усіх соціальних мережах. Якщо ваш варіант оберуть для виступу, ви потрапите сюди до глядацької зали. Тож пропонуйте, у весь ефір головного співачого шоу України залежить тільки від вас. А ми повернемось після короткого перепочинку, аби поринути у переживання Ірини Василенко і Артура Логея. А ще почути до тремтіння ніжних хлопців із тріо «Екстрим». Чекаю на вас тут.